Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати книгу, яку я придбала в цьому місяці. Можливо, це єдина буде моя книжкова покупка. Можливо, ні, не знаю. Але книга того варта, вона була очікувана. Звісно, бо це «Гаррі Поттер і Орден Фенікса» від Джон Роулінг. І всі фанати «Гаррі Поттера» дуже чекали її. Я відразу, як тільки перед замовленням відкрилась на сайті Баба Галамах і її замовила. І зараз вже ця книга йде по 1400 гривень, що, звісно, не всі можуть собі дозволити. Дуже-дуже піднялися ціни. Всі попередні частини я купляла навіть не те, що до 1000, а десь до 600, мабуть, гривень, 500, можливо, з чимось була найдорожча з попередніх частин. А ось ця вже таку суму за неї хочуть. Дивіться на ці малюнки, це просто. Ну, книга величезна, вона найбільша, найважча серед усіх з цієї серії ілюстрованої. Вона десь 3 кілограми важить. І дійсно дуже гарна. Я ні про що не жалкую, тому що я збираю серію. І я встигла її, дивіться, придбати по замовленню, що вийшло трішки дешевше. Отже, буду обов'язково читати і насолоджуватися цією неймовірною історію. Я вам покажу ще такі сторінки. Дуже-дуже все гарно. Просто шикарне оформлення. Це просто радість. І пахне вона так класно. Знаєте, нова книга. Нова книга. До речі, приємна така софтач. Як вона рипиться просто. Софтач-обкладинка. Якщо її зняти, то книга ось така. Може, трошки на прапор України кольорами. Так що, ось така моя любов з'явилась в мене. І ще я хочу вам показати набір пробничків. Я зроблю невеличкий огляд. Це мені вислав на огляд український парфумер Ден Хотос. Я думаю, всі про нього знають. Хто не знає, то може пошуку прямо на Ютубі вбити Ден Хотос і побачити, як він виглядає. Він дуже симпатичний, молодий наш український парфумер. І що я хочу сказати, я вже нарешті протестувала всі пробнички, у мене досить багато часу це зайняло. І їх всього 6, і розкажу про кожен. Якісь мені сподобались, якісь менше. Але загалом я відчуваю, що в бренду є своє ДНК. Тобто, якщо носити справді парфумерію Дена Хотоса на постійній основі, то я думаю, що її можна вирізнити з часом серед інших. Навіть якісь новинки, тому що щось є в нього спільне серед всіх цих ароматів. І подивимося, я не вибирала зовсім, щоб він мені вислав. Подивимося, що ж він мені вислав. Отже, це перший аромат називається Perfect Caramel. Ну, тобто ідеальна карамель. Подивіться, як оформлені ці пробнички. Вони всі мають кришечку, вони всі розкручуються. Досить непогано, я вважаю. І отже, Perfect Caramel, вона стартує дійсно карамеллю. Там є ще диня, бергамот, банан, вишня, ваніль і мигдаль. На жаль, я відчуваю в цілому тільки карамель і ваніль. Ну, можливо, десь трошки такого диня от, і банан, щось таке змішане. Знаєте, якийсь фруктовий є підтон такий. І що щодо цього аромату, він мені б сподобався, але тільки в старті. Старт дійсно дуже класний, він такий яскравий, а потім цей аромат вже не стає таким виразним, тому навряд чи б я його собі придбала, хіба що
Ну, хіба що за якоюсь дуже великою знижкою, можливо, не знаю. І далі пройдемося по ароматам, які мені сподобались найбільше. Це ось така назва дуже цікава. Вона це CH Omega або Чо. Він сам Дейхото скаже, що багато хто з людей називається аромат просто Чо. Він трошки, бачите, іншого кольору. Цей аромат є одним з моїх фаворитів. Про що він для мене? Це такий шоколадний лікер, можна сказати. Там з'явлені какао, абсент, чорний перець, полуниця, сандал, амбра, ялина, кедр. Все це разом. Цей абсент я взагалі не відчуваю, але він дає якусь таку алкогольну ноту. І в цілому поєднання з какао, яке дуже добре відчутне, це можна віднести до такого шоколадного лікеру, в цілому це звучання. І він мені трішки нагадав Монталь Чоколад Кріді, але він не такий приторний, як Монталь. І він більш спокійний і водночас більш шоколадний. В цілому він мені сподобався, мабуть, більше. Якщо хтось дивився моє відео про Монталь Чоколад Кріді, я там сумнівалася, чи він мені потрібен в колекцію, бо в мене є від Левант невеличкий. Але тепер, познайомившись з цим CH Omega, в цьому напрямку я б обрала його, а не Монталь. І він досить такий стійкий аромат, порівняно з іншими. Я, мабуть, що покажу його такого по стійкості відразу, так скажемо, конкурента. Це аромат Африка. Оці два мені видалися серед всіх пробничків найстійкішими. І вони дещо в чому схожі. І я помітила таку, на одну руку я нанесла Африку, на другу CH Omega. І я помітила, що коли вони ось разом так перемішуються прямо в повітрі на людині, то це надзвичайно гарно звучить. Тобто їх можна по принципу інших парфумерних домів, таких як Джо Малон, змішувати між собою, і буде дуже класно воно поєднуватись. Що таке для мене Африка? Це мускатний горіх, мед, ваніль, там ще білий мускус, полуниця, грейпфрут, бергамот, ананас, диня, банан. Для мене це цікаве таке поєднання цих фруктів, трошки таких яскравих і кислих, навіть трошки, знаєте, тропічних, хоча я не перечислила тут саме тропічних фруктів, але вони відчуваються, і з мускатним горіхом. І цей горіх я так добре відчуваю, і він солоденький, і мед там ще теж відчуваю, і в поєднанні з цим шоколадним вони взагалі просто бомба, ракета. Я не знаю, мабуть, якби їх об'єднати якось, ці аромати, то це був би прям хіт такий, знаєте. Але вони ось окремо у Дена Хотеса. Ну, цей, до речі, абсолютно прозорий аромат. Зовсім немає кольору, як той шоколадний. Але ось по відчуттю він теж відноситься так от до теплих ароматів. Ну, і назва Африка, в принципі. І якщо підбирати, так знаєте, колір чисто фантазійно, то він би теж був якимось таким коньячно-коричневого кольору. Ну, йдемо далі. Ще один аромат, який мені сподобався, це він називається Феромонія. Я довго до нього якось біля нього крутилась, чомусь він мені трохи має відтінок, бачите? Чомусь він мені викликав якісь неоднозначні відчуття. Він мені подобається, але я якось не можу його запам'ятати, знаєте, дивне таке звичайне, що я не можу його запам'ятати. І тут неймовірно цікаві ноти, які просто взагалі мені ніде ніколи не зустрічались. Наприклад, нота свіжої води, уявляєте, що це таке, нота свіжої води. Але й справді тут вона присутня, і кокосове молоко, імбир, сандал, дерево масоя, уд, і він трошки гіркуватий. Уду, до речі, я уд добре знаю,
цю ноту, бо я багато носила у двох ароматів, тут я його не знайшла, на жаль. Але дерево тут відчувається, це такий гіркуватий, свіжий деревний аромат. І свіжий він не в тому розумінні, як ми звикли розуміти свіжість за рахунок цитрусів, а в якомусь абсолютно новому розумінні це наче джерело, ця свіжа вода, наче джерело чи річка, чи щось таке прохолодне, зовсім не в цитрусову сторону для мене, зовсім щось інше. І мені це дуже подобається, але я б його придбала хіба в якості базового такого аромату, не домашнього, а саме базового, на якого можна було б зверху щось наслаювати, тому що він геть не стійкий і якийсь трохи, ну я ж сказала, що не можу його запам'ятати, його звучання, він мені подобається, коли його наношу, але він якось дуже швидко тікає і по собі нічого не лишає. Ну, в принципі, він мені сподобався, це дивно, але сподобався. І далі ще два аромати, які швидше нічим так. Це парфум А13. Він мені пряний такий, дзвінкий, кисленький. І в той же час і мучний здався. Я відчуваю там якийсь такий пил. І які там є ноти? Це молекула амброксан, дерево, біле дерево, рожевий шовк. Взагалі є дуже дивні ноти, сакура. Квіт полуниці, саме квіт, зелене листя, мята і зелений мандарин. І знаєте, серед цього всього я, можливо, відчуваю зелений мандарин і м'яту, зелене листя. Воно мені дає ось цю таку кислинку, досить відчутну. І щось пряне, можливо, це біле дерево, рожевий шовк, я не знаю. Аромат досить дзвінкий, я його, бачите, багато використала. Майже, мабуть, більше за всі, тому що я не могла його зрозуміти деякий час теж. Але мій висновок такий, що, мабуть, його треба доробляти. Тому що він кислить, і це, до речі, син мій теж сказав, що він кислий, і такий собі я наносила на нього. Він дуже цікавиться всім, що мені присилають, всім, що я купую в плані ароматів. І теж ми обмінюємося думками. І цей аромат, я думаю, що унісекс абсолютний. Ну, в принципі, всі вони унісекс. Деякі трішки солодші, деякі ні. Але цей прямо з такою відчутною кислинкою. І пряний, і дзвінкий, тому він, можливо, навіть більше в сторону чоловічого для мене. І аромат, який мені не сподобався, це останній. Мон крім, щось таке, місяць та вершки. Чому він мені не сподобався? По-перше, я реально відчуваю в ньому спирт. Дивіться, він такого кольору ніжного, коричневого такого. Я відчуваю в ньому спирт досить так явно спочатку. А далі він мені якийсь жирний. Знаєте, є такі вершки, вони ж розділяються по жирності. Да? Є вершки досить жирні, є менш жирні. І тут прям жирні вершки. Це в нотах молочні вершки, мускус, ваніль, молочний лікер. І мускус відчувається десь на витягнутій руці метр-два, от прям чоловік мій відчуває від нього мускус, від цього от аромату на мені. А на собі, коли я принюхуюся в місці нанесення, мускусу я взагалі не чую, а відчуваю ці жирні молочні вершки з ваніллю. І мені це не подобається. Я не розумію, куди такий аромат носити. Він пахне як кондитерська, він пахне як не гурманіка така носибельна, а от прям продукти, з яких потрібно щось приготувати. І це не зовсім моя історія. Ну, це на мені він так пахне, коли я сама відчуваю. А зі сторони це просто чомусь мускус, не знаю. Тобто цей аромат мимо.
Я не можу його віднести ні до жіночих, ні до чоловічих, ні до унісекс, ні до дитячих. Він якийсь геть не ароматна історія для мене, а історія кондитерська. Ну, ось такі справи, ось такі аромати я спробувала від Дона Хорта.